У назві нашого брифінгу ми анонсували, що війна переходить у нову фазу, і сьогодні ми з вами будемо говорити насамперед про це з представниками усіх сил оборони. Ворог не зміг здолати Україну ні за 3 дні, ні за 2 місяці, ні до 9 травня, як планував. І наші захисники і захисниці героїчно тримають оборону. Власне, все це ви добре знаєте і бачите. А 3-й місяць триває це повномасштабне вторгнення, і за цей період вже можна зробити певні висновки і можна підвести навіть певні підсумки. Війна фактично перейшла у другу фазу, і цим водорозділом фактично є оборона Києва. Що можна підсумувати і проаналізувати за цей період? Ворог ставив ключовою своєю задачею або за 3 дні, або за тиждень, максимум за 2, захопити столицю України і таким чином взяти під повний контроль нашу державу. В цей перший період або в першу фазу війни ворогу не вдалося здійснити чи реалізувати ці цілі. І у цій фазі, у першій фазі війни, тобто коли ціллю було саме захоплення Києву, ворог використовував свої елітні підрозділи, і йдеться про велику кількість, це концентрація близько 24 батальйонно-тактичних груп. В першу чергу це були підрозділи російських сил спеціальних операцій, це були підрозділи десантних військ, а також морської піхоти. І в цей перший період, в цю першу фазу, ворог використовував тактику домінування і по чисельності особового складу, і по чисельності зброї, і в тому числі робив ставку на елітність і професійність своїх загонів. В цій фазі, в першій фазі війни, величезна кількість військ була сконцентрована, ворожих військ, була сконцентрована саме довкола Києва і області. І характерною також є для першої фази величезні втрати противника як особового складу, так і техніки і зброї. В цій першій фазі Збройні сили України нанесли абсолютний удар ворогу, і перша фаза закінчилась перемогою Збройних сил України, тому що ворогу не вдалося реалізувати його ключові цілі. Після героїчної оборони Києва і Київської області війна фактично переходить в іншу фазу, тому що ворог змушений формувати і ставити перед собою інші цілі і використовувати іншу тактику і стратегію війни з Україною. Росія вже фактично отримала цю стратегічну поразку, про яку ми з вами щойно говорили, адже не змогла досягти жодних цілей. Водночас попереду нас очікує надзвичайно складний і тривалий етап боротьби до повного звільнення наших територій у міжнародно визнаних кордонах. Адже в Росії ще багато ресурсів, техніки, і вона здатна мобілізувати людей до війська, що може бути зроблено вже в найближчі тижні. Сьогодні ми хочемо детально поінформувати вас про те, що вже відбулося за цей час і які тенденції будуть визначати наступний хід подій. За ці більше ніж 70 днів війни сталися тектонічні зміни. З моменту ескалації 24 лютого ми готувалися захищати країну не 2 тижні і не до 9 травня, а до абсолютної перемоги. Ми вірили в свою армію, тому зрозуміли, що війна буде довгою. Було усвідомлення слабких місць, зокрема, Росія значно переважає у ресурсах, і ви про це знаєте, це речі очевидні. Завдяки наявним запасам, переважно радянської зброї в них це відбувається, і вони можуть собі дозволити вести довго інтенсивну війну.
Тому одразу почалася робота щодо зміни філософії міжнародної допомоги і щодо збільшення обсягів цієї допомоги. Головне, що Україна почала отримувати сучасну важку зброю західних зразків. І, по суті, позиція Заходу, яка є зараз, це другий фронт, який відкритий проти Російської Федерації. Які у нас є на сьогодні результати? По-перше, на фронті, крім джавелінів та стінгерів, вже застосовуються американські гаубиці 155-го калібру. Триває процес надходження західної бронетехніки та іншої зброї. 3 місяці тому це вважалося ще неможливим. Це результати спільної роботи президента України, його офісу, Міністерства оборони, наших дипломатів та усіх, хто підтримує наші зусилля. Ми працюємо над збільшенням і пришвидшенням темпів отримання допомоги, адже від цього залежить життя наших воїнів. Ви всі, мабуть, стежили за новинами і знаєте, що 26 квітня на базі Рамштайн відбулася історична зустріч, під час якої очільники оборонних відомств понад 40 країн визначили нову ціль вільного світу – не зупинити, а перемогти Кремль. По-друге, у США вже підписано закон про ленд-ліз, дискутується законопроект щодо обсягу допомоги, і ми отримуємо підтримку від країн Європейського Союзу, Канади та інших держав на двосторонньому рівні. Тобто у нову фазу війни ми входимо на тлі змін глобального ставлення до відсічі Росії. Незважаючи на шалений тиск, ракетні обстріли з боку Росії, Росія фактично зараз заганяє себе у ситуацію, коли не зможе перемогти у війні ресурсів. Разом тим слід розуміти, що поки західна зброя надійде у тій кількості, щоб врівноважити наші потенціали і забезпечити нашу перевагу, пройде певний час, тому що це певні процедури. Тому нас з вами очікують декілька надзвичайно складних тижнів, можливо, місяців. Крім зовнішніх змін, ми активно змінюємо сектор безпеки і оборони зсередини. Зокрема, не секрет, що на початку цієї активної фази, першої фази війни, були помітні складнощі з забезпеченням засобами індивідуального захисту. Ми про це говорили і не приховували цю ситуацію. Вона була пов'язана з тим, що одночасно мобілізовувались сотні тисяч громадян. Крім цього, буквально за тиждень було розгорнуто понад 100 тисяч сил територіальної оборони. В перші тижні величезну допомогу нам надавали волонтери, і ми висловлюємо велику вдячність їм за це. Завдяки мобільності їхній вони швидко закривали нагальні потреби. Але зараз, на 3-му місяці війни, ситуація вже змінена, і Міністерство оборони орієнтується на те, що треба буде забезпечити усім необхідним приблизно 1 мільйон осіб. Це регулярна армія, це сили тероборони, це мобілізовані, корпус резерву, запаси на оновлення і потреби інших складових сектору оборони та безпеки. Відповідно до настанов уряду ми робимо стратегічну ставку на розвиток українського виробництва. Це стосується і бронежилетів, і шоломів, і форм, і сухпайків. Наші виробники, які відповідають вимогам до якості, вже завантажені замовленнями до кінця року. І є чіткий графік постачань цієї продукції. Крім цього, щоб швидко задовольнити потреби, Міноборони імпортує необхідне для армії та шукає міжнародну технічну допомогу. І для прикладу, я не буду все говорити, але декілька цифр, щоб ви розуміли. Приміром, протягом з 1 по 10 травня для забезпечення підрозділів Збройних сил України надійшло більше 34 тисяч одиниць бронежилетів, більше 46 тисяч комплектів форменого одягу, більше 30 тисяч шоломів.
Ну, або так, за добу 9 травня за міжнародними угодами Міноборони надійшло 2300 шоломів. Вже 10 травня ще 5000. Певна кількість вантажів знаходиться у русі і ще не поставлена на облік, тому ми про них зараз не говоримо. Міністерство оборони централізовано передає вантажі до сил логістики Збройних сил України. Далі розподіл здійснює командування нашої армії, яке бачить загальну картину і визначає пріоритети. Це саме стосується і розподілу зброї. Ми щоденно стежимо, які запаси є у розпорядженні. Вже певний час ми тримаємо режим, щоб, скажімо, по засобам захисту щодоби у нас був резерв умовно на 2 бригади. І ця планка з кожним днем буде зростати. Якщо скласти усі бронежилети, які надійшли в українську армію з 24 лютого, то станом на вчора у мене дані, станом на вчора 56% забезпечено через різні формати угод Міністерства оборони і 44% через різні формати благодійної допомоги. І ми будемо швидко нарощувати частину Міністерства оборони у цьому співвідношенні. В тому числі за рахунок внутрішнього виробництва, про яке вже я сьогодні згадувала. Щодо шоломів, у нас інший баланс, більшість, 70%, це різні форми гуманітарної допомоги. Можливості до швидкого розгортання виробництва якісних шоломів у нас скромніші, тому поки домінуватимуть поставки у різних форматах з-за кордону. З початку війни, з 24 лютого, було збільшено грошове забезпечення для всіх військовослужбовців на 30 тисяч гривень. І мається на увазі на місяць. Це у випадку, якщо немає боїв. І з розрахунку 100 тисяч за місяць військовослужбовцю, який безпосередньо бере участь у боях. Тобто, якщо поділити на дні, тут іде розрахунок, що не бойовий день, але під час війни для військовослужбовців це там 1000 гривень. Якщо ми говоримо про день, коли йдуть бої, то це 3000 гривень на день. Яким чином відбуваються ці оплати? Ми дані про те, скільки днів бойових брав участь конкретний військовослужбовець, ці дані отримуються від Збройних сил України, вони в свою чергу це від військових частин отримують і від командирів цю інформацію. Міністерство оборони перераховує ці гроші на війська, і вже війська безпосередньо розраховуються з військовими. Якщо брати травень місяць, то станом на 10 травня міністерство перерахувало 34,5 мільярди гривень, і це грошове забезпечення і доплати з розрахунку 30 тисяч гривень на місяць. Далі ми плануємо вже до 20 травня сплатити ще 34 мільярди гривень на війська, і це вже будуть виплати бойові і різні інші виплати. Крім того, дійсно були перші тижні, перший місяць, були непорозуміння, ми отримували ці звернення, я в тому числі особисто їх постійно отримую в соціальних мережах, ми в кожному випадку розбиралися окремо, чому не відбувалися тому чи іншому військовому виплати. Ці сигнали були всі сприйняті і кожна конкретна ситуація була вирішена, але зазвичай по нашій статистиці, чому це відбувалося, тому що командир або не оформлював належним чином документи, або були якісь там проблеми з підрахунком, з доказом того, що стільки-то чи стільки-то бойових днів. Але всі ці питання на сьогоднішній день вирішені, і, власне, ця система на сьогодні вже відпрацьована і все нормально. На сьогоднішній день за посередництва ООН, завдяки захисникам Сил оборони Маріуполя, всім підрозділам і Офісу президента вдалося організувати евакуацію з заводу цивільних осіб. Йдеться про жінок, дітей і людей похилого віку. І ми вважаємо, що наразі очевидна реакція і підтримка міжнародної спільноти у цих процесах. Що стосується питання деблокади, якщо б була бодай одна можливість провести деблокаду військовим шляхом,
то повірте, що вона була би використана керівництвом країни. Збройні сили України сьогодні роблять все можливе, аби така можливість з'явилась. І у видимій перспективі, щоб це все було якнайшвидше. Але питання військових заходів та планів, ми вже сьогодні на цьому наголошували, не можуть бути предметом публічного обговорення. Що стосується інформації по ситуації в Маріуполі, вона є надзвичайно чутливою. І кожне слово насамперед буде використано ворогом. Зокрема, була оприлюднена свого часу інформація про допомогу, яка туди надавалась, і зброєю, і інші засоби. І ворог прийняв певні заходи, і у нас виникли дуже серйозні проблеми. Тобто ми повинні розуміти, що обговорення цієї теми, попри величезний запит на неї, є небезпечним для проведення самої операції. Тому інформація щодо проведення операції і всього, що довкола неї відбувається, вона є обґрунтовано засекреченою. До завершення операції військової, а вона там не завершена, військове відомство і цивільне відомство міністерства не можуть це публічно обговорювати. Ті позиції, які можна публічно озвучити, вони були озвучені насамперед президентом у його зверненні до міжнародної спільноти, вони були озвучені міністром оборони. Всі інші позиції ми називали там категоріями. Ми говорили, що нам потрібно важке озброєння, що нам потрібно протитанкові, скажімо, засоби. Що стосується деталізації, ось вона в мене є, але ми її не будемо озвучувати. Це не державна таємниця, але це предмет дипломатичних перемовин. І тут важливо розуміти, що будь-яка названа позиція може, скажімо, зривати самі перемовини, тому що Росія в це все втручається, і в нас ці приклади були, коли після оприлюднення інформації про міжнародну технічну допомогу щодо озброєння у нас було зірвано декілька контрактів. Але щодо того, що вже поставлено, щоб було зрозуміло, ось у мене тут більше 10 сторінок дрібним шрифтом, табличка всього, що поставлено вже станом на зараз і передано Міністерством оборони в Збройні Сили. Тут йдеться і про артилерійське озброєння, тут йдеться і про ракетні системи залпового вогню, я просто називаю категоріями, я не можу говорити там деталі, да? Йдеться про міномети, про артилерійське озброєння, бронетехніка, це і танки, і БМП, і броньовані машини, і що ми тут можемо назвати? Можна назвати автомобілі, радари. Тобто тут величезний перелік всього, що вже надано. Але потрібно розуміти, що безумовно у нас є потреби. Тобто ми не говоримо, що надано абсолютно все, що нам потрібно для переваги чи хоча б для паритетного оснащення. І якщо говорити про ленд-ліз, він на сьогодні планується, що це 3 роки, тобто йдеться про те, що це певний час буде для того, щоб озброювати нас всім тим, що потрібно. Тому основне, що всі ці процеси на сьогодні запущені, ми війшли в період ритмічного постачання військової допомоги Україні. І це дуже важливо. Путін використовує зараз тактику, спрямовану на формування іміджу непередбачуваного політика. І тому дійсно це тактика війни, він робить все, щоб було складніше відповідати на його дії і складніше було готуватися до відповіді. І відповідно точно передбачити, який крок буде наступний, дуже складно. Тому ми розглядаємо всі можливі сценарії розвитку подій і розглядаємо всі ризики. Швидше за все, психологічно він готовий на ускладнення ситуації, на застосування, в тому числі, якщо говорити про хімічну зброю. І ці сценарії також розглядаються. З короткої фази, про яку я сьогодні говорила, війна перейшла в затяжну фазу, тому що коротка у виді захоплення Києва не вдалась. Тому за будь-яких умов нас очікує тривалий шлях боротьби і, зрештою, перемога.